Раїса Сможук має інвалідність по зору. Розповідає, третій рік поспіль Житомирська міська рада надає можливість слабозорим людям отримати одноразову адресну грошову допомогу або користуватися 50% пільгою на оплату комунальних послуг. Оскільки вже в квитанції про споживання газу розділено на транспортировку газу і на споживання газу від в кого лічильники, в кого не лічильники. Протягом 2020 року на транспортування газу не розповсюджувалися 50% пільга. На виконкомі міської ради прийнято рішення, щоб транспортування газу теж допомагали 50% пільгою. Лідія Збунь теж має групу інвалідності по зору. Каже, що загальна сума платіжок за комунальні послуги в грудні в неї склала понад 4 тисячі гривень. Жінка працює, а тому обрала для себе не пільгу, а одноразову грошову допомогу на оплату комірного. Міська рада допомагає 4,5 на весь рік. От я беру 4,5 – це на весь рік. Я їх використовую, оскільки я стараюсь платити протягом за опалення. В мене є наперед заплачено. На 1 жовтня в мене завжди є певна сума, я літом плачу для того, щоб мені потім легше було платити взимку. Тобто за грудень мені треба було доплатити, скажімо, я доплатила тільки 1000. Ще в мене там залишилося пару гривень на січень. А січень я сподіваюся, що там дадуть ці гроші, то січень-лютий я якось перекрию. Після розділення газової платіжки на дві частини на оплату за розподіл газу в 2020 році 50% пільга не розповсюджувалася. Сьогодні це положення прийняте, і воно буде охоплювати всі житлово-комунальні послуги, і ті бажаючі особи з інвалідністю по зору першої, другої групи зможуть отримати в наших управліннях, подати пакет документів, якщо вони ще його не подали, але практично всі вони вже перебувають під цією пільгою, бажаючі, і отримати вже повний комплекс послуги. Повторюю, що це 50% від вартості житлово-комунальних послуг. Особи з інвалідністю по зору першої, другої групи. В міському бюджеті обласного центру на компенсацію оплати комунальних послуг для людей з інвалідністю по зору першої і другої групи на 2021 рік передбачено 477 тисяч гривень. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.